Привітики, Карпова, це я, і в нас триває проект «Казкова країна Морозова», де разом з нашим партнером Морозовим Хрещатик збуваємо дитячі мрії. І зараз в студії головна знову не я, як завжди, а зараз у нас головний Олег, і від нього залежить, що буде відбуватися далі. І всім привіт, мене звуть Олег, ми на радіо Hit FM. Зараз я б хотів би оголосити виступ неперевершеного співака України Алексєєва. Ранком цим прохолодним малює небо полотне. Я профіль твій видаляю спокійно з чашкою чаю. Знову думка по колу, не бути разом ніколи. На столі наше фото, а тебе вже нема. Релакс, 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 скінчилась вистава. Настойний страх, ванна, де тліє сигарета. Не сілитись душі, ні сном, ні трав'яним чаєм. На кухні твої ключі, о Боже, як я скучаю. Партнер проекту «Морозиво-Хрещатик». Відбірний, пломбірний.